Надвірнянське газопереробне виробництво є структурним підрозділом Долинського газопереробного заводу і забезпечує перекачування 210 мільйонів кубометрів газу щорічно. Тож в умовах нарощування власного виробництва воно відіграє важливу роль в енергетичній картині не тільки регіону, але й держави, оскільки є частиною повного циклу від видобутку до постачання споживачу. Сьогодні ми зібрались тут для того, щоб внести свою долю в розвиток енергетичної незалежності нашої держави і ввести в експлуатацію комплекс низькотемпературної підготовки газу, газу підготовленого на Пасічнянському газопереробному виробництві Долинського газопереробного заводу, видобутий нафтогазовидобувним управлінням «Надвірна Нафтогаз» і поданий магістральні газопроводи «Прикарпаттрансгаз» згідно технічних умов. Енергетична незалежність України – запорука стабільного розвитку нашої держави, і підтвердили це останні події в сфері зовнішньополітичних та торгових відносин з Росією. Ми знаємо, що декілька тижнів тому було призупинено подачу газу на територію України. Ми знаємо, що нам зараз всім разом треба думати, яким чином, як ці виклики подолати, яким чином забезпечити енергонезалежність нашої держави. І ця подія – це, я вважаю, перша ластівка. Це той перший виклик, який ми показуємо нашому в лапках братові, що ми можемо і вміємо працювати, і ми будемо все робити для того, щоб ставати сильнішими і скріплювати наш український дух. На відкритті цього об'єкту не завершиться модернізація та розбудова нафтогазової сфери на Прикарпатті, запевнив директор департаменту будівництва та науково-технічної політики ПАТ «Укрнафта» Володимир Троценко. На Надвірнянщині планується найближчим часом відкрити ще два важливих об'єкти. Погоджено новити повністю технічна документація і погоджена інвесторська документація на будівництво двох компресорних станцій на теренах Надвірнянщини. Одна компресорна станція буде побудована буквально на цій площадці, а одна на теренах родовища в Лукві. Вартість об'єкта порядка 40 мільйонів. Агресія з боку Росії заставила переглянути не тільки підходи до енергетичної сфери України, але й стала поштовхом до відродження української армії та свідомості людей. Вітаємо вас з таким великим святом, адже відродження української економіки якраз пов'язано з відродженням української нації, якраз пов'язано з таким потужним святом величним української історії, відновленням української державності. Якраз так, напевно, Бог дає, що в нас відроджується українська армія, відновлюється українська економіка, відновлюється наша свідомість українська, та, яка нам дає наснагу боротися з нашим отим сусідом, як говорив пан голова в лапках. І ми обов'язково переможемо. Функціонування таких важливих стратегічних об'єктів на теренах району забезпечує фінансові надходження до бюджетів всіх рівнів, що дозволяє вирішувати ряд нагальних проблем життєдіяльності краю. З роботою, з діяльністю працівників нафтогазової промисловості та й лісової у нас є великі надії і сподівання на допомогу, на співпрацю, на вирішення тих важливих проблем, які є в нашому районі. І, на жаль, вони не зменшуються, але все-таки завдяки коштам ПАТ «Укрнафти» вдається ремонтувати дороги, виділяти кошти на соціальну сферу і вирішувати ряд таких потрібних нас справ. За співпрацю великим підприємствам подякував і Надвірнянський міський голова, оскільки вона приносить позитивні результати і для населення районного центру. Хотів би подякувати за ту тісну співпрацю між нашими містами, між нашими підприємствами, між нашими громадами, адже в цей складний час, коли держава думає про захист рідної землі, чи мала участь у плані соціально-економічного розвитку. Дякуючи вашим потужним підприємствам, сьогодні Надвірнянський район перший в області, може, один з небагатьох районів всієї держави України, який саме більше переховував на покращення обороноздатності нашої держави. Після урочистого відкриття оновленого об'єкту нагородження найкращих працівників та керівників, уся поважна делегація відвідала музей нафтового промислу Галичини, де усі могли ознайомитись із технологіями нафтовидобутку минулих століть.